Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 24 серпня, Лондон, офіційно те про що вчора повідомляв Байден Зеленського. Новий командувач східного флангу. Залужний розпочав свою роботу з того, що разом із чехами знову почав шукати не тільки боєприпаси для наших хлопців, але й сотні тисяч безпілотників. Адже мільйони безпілотників від Зеленського це міф, А от російські ні, Залужний проводить ревізію. і Разом з британцями планує арештувати і Резнікова і Умерова. Пише телеграм-канал Офісне Мишеня. У той же час наш ворог не спить. Мільйон дронів у російському жевську пише Касьянов. Далі мовою оригіналу. Повідомляється, що одна з компаній ворога іжевські безпілотні системи збільшить виробництво дронів у 2024 році в 10 разів. Для цього побудовано виробничий комплекс площею 5800 квадратних метрів. Обладнаний верстатами з ЧПУ і створено додатково 360 робочих місць. Дрони на кухні, кажете, ну-ну, розімує Касьянов. Редактор спротиву Вадим Глачук далі мовою оригіналу. Ракети великої середньої дальності не можуть повністю ліквідувати багатомільйонне виробництво БПЛА у Росії. Скоро у рашистів точно буде по три і більше дронів на одного солдата ЗСУ. Цілком ймовірно, що рашисти принесуть виробництво дронів у більш захищені місця під землею бункери. Як це робить Хамас? До того ж, нам західні партнери дадуть швидше РЕБ та ППО, чим ракети великої дальності. Неможливо знищити все виробництво дронів РФ. До того ж, йде імпорт шахедів з Ірану. Про це слід не забувати. Від початку поточного року за 77 діб літаки противника скинули на наші позиції понад 3500 авіабомб, що у 16 разів. Більше порівняно з 2023 тисячі Заступник міністра оборони Гаврилюк. У цьому випадку, щоб збивати рашистські літаки, теж треба ППО великої дальності. Тому треба на вчора ППО та РЕП для ЗСУ. Багатої у кожний підрозділ. Життя кожного захисника України безцінне. Понад два роки йде повномасштабна війна. Вже працюють дрони великої дальності, але цього замало, щоб знищити весь ВПК Росії. На Росію мають щоночі летіти тисячі дронів і так щодоби, як це робили союзники своїми бомбардуваннями під час другої світової з нацистами. Тоді буде перемога. В той же час Зеленському не потрібні іноземні війська, зброя, гроші, гроші, гроші. Кого ж ви обрали? Д. Підкреслює редактор. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!